глава українського уряду дав доручення Міністерству закордонних справ, компетентним службам з'ясувати, чи на місці трагедії, терористичних атак, які відбулися в Парижі, були українські громадяни і чи вони постраждали. І, відповідно, надати сприяння і допомогу. На цю хвилину ця інформація з'ясовується, підтверджень таких наразі немає. Водночас Міністерство закордонних справ буде інформувати про розвиток подій. Дякую.